понеділок, 11 листопада. В ефірі «Деталі» у студії Євген Коптів. Сьогодні у випуску дивіться про таке. У Підгородному землевласники перекрили трасу Знам'янка-Луганські Зварини. Люди вимагають заборонити продаж українських земель. У Тернівці важкохворим на рак в аптеках не продають морфін. Хто позбавив людей паліативної допомоги? Голосуй за метро. Криворіжці зареєстрували петицію з вимогою побудувати метрополітен з полученням Інгулець-Даманський. Із прапорами та плакатами десятки людей перекрили трасу Знам'янка-Луганські Зварини в Підгородному. Серед них фермери та землевласники. Вони виступають проти ухвалення законопроєкту, що дозволяє продавати українські землі. Учасники назвали акцію мирною. До речі, вона відбулася в 13 регіонах України. І якщо документ винесуть на голосування, фермери обіцяють продовжити мітинг під стінами Верховної Ради. На сьогоднішній день селянин України не в змозі конкурувати з іноземними компаніями. Великі компанії, вони в змозі придбати техніку, яка обробляє потужно. На 10 тисяч гектарів землі по нормам достатньо буде 10 чоловік. А що робити іншим? Де наша додана вартість? Де переробка? Земля повинна бути в державній власності. Будь ласка, користуйтеся орендою, використовуйте спадкове право оренди на цю землю і досягайте результатів. Тим часом президент України Володимир Зеленський у відеозверненні заявив, право продавати і купувати землю матимуть лише українські громадяни та вітчизняні компанії. Між першим та другим читанням у діючий проєкт закону будуть внесені правки, згідно яких право продавати і купувати землю матимуть лише українські громадяни та українські компанії, засновані виключно українськими громадянами. Іноземці та компанії, яких мають серед засновників іноземців, отримують право купувати українські землі, українські земельні ділянки тільки у випадку, якщо на це буде дана згода народу України на всеукраїнському референдумі. Пожежа в геріатричному пансіонаті Дніпра. Вночі спалахнуло в кімнаті на 4-му поверсі. Із приміщення евакуювали 30 пацієнтів та медиків. Вогонь охопив 10 квадратних метрів та знищив речі. Постраждав пенсіонер. Його з опіками шиї та рук доправили до 2-ї міської лікарні. О 0 годині 58 хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу, яка сталася за адресою міста Дніпро, вулиця Гаванська, 15. В кімнаті горіла ріжка та речна. На місці пожежі працювало 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки та 18 чоловік особового складу. Рятувальники кажуть, за останній тиждень в області 46 разів горіли квартири та приватні будинки. 80% загорянь сталися через необережне поводження з обігрівачами. Пожежа, вона розповсюджується за 5-10 хвилин, повністю квартира знищується вогнем, а ми приїжджаємо за 10 хвилин в кращому випадку. Якщо це віддалена ділянка, то самі розумієте, що час може збільшуватися. Будьте, будь ласка, дуже уважні з обігрівачами в побуті і не залишайте дітей без нагляду для того, щоб не допустити трагедії. На Дніпропетровщині викрили тютюнову фабрику, керівництво якої ухилялось від сплати податків. Допомагали в цьому самі податківці. У результаті афери підприємство не доплатило державі 1 мільйон 600 тисяч гривень. Під час обшуків правоохоронці вилучили 35 тонн тютюну та бухгалтерські документи. Відкрили кримінальне провадження. 5 днів на обмін досвідом з іноземцями. У Дніпрі стартувала міжнародна медична конференція. Захід такого рівня наша область проводить уперше. На тренінг зібрались професори з країн НАТО та їхні українські колеги, зокрема з лікарні імені Мечникова. Майже тиждень вони говоритимуть про оперування бойових травм, протезування, психологічну та фізичну реабілітацію військовослужбовців. Також торкнуться теми хімічних та ядерних атак, роботи в зоні конфлікту. Ми розуміємо, що в Дніпрі це є та власна локація, це місце, де найбільше всього є сконцентрована і фаховість лікарів, а також і власне і затребуваність в такій допомозі.
На конференції про свій досвід у військовій медицині розповідають і мечниківці. За 5 років вони врятували життя понад 2,5 тисяч бійців та провели сотні надскладних операцій. Побачити роботу лікарні зсередини іноземні гості зможуть уже сьогодні. Головне питання конференції – як ми будемо допомагати бійцям далі? Які реабілітаційні центри будемо відкривати? Яку допомогу психологічну і в плані операції проводити в лікарнях країни? Співпрацю із НАТО обговорювали сьогодні і в обласній адміністрації. Там губернатор зустрівся з головою представництва Північно-Атлантичного альянсу в Україні. Говорили про підтримку ветеранів АТО, родин загиблих, а ще психологічну реабілітацію військовослужбовців. Нею вже скористалися понад 700 представників Збройних сил та Нацгвардії в нашій області. Також ми обговорили програму переходу з військової кар'єри до цивільної, якою в Дніпропетровській області вже встигли скористатися близько 300 колишніх військовослужбовців. Зокрема, вони відвідували курси з управління бізнесом, безпеки та маркетингу. Це допоможе їм отримати кращі можливості при влаштуванні на нову роботу. Також це роз'яснення населенню, це консультативно-дорадча робота, а навіщо взагалі вступати і інтегруватися в НАТО, тому що для нас, для України, це є пріоритетним напрямком військово-політичного спрямування. Це єдиний наразі інструмент для забезпечення миру та спокою в Україні. Плати за безкоштовне. У Тернівці важкохворі на рак залишились без морфіну. В аптеці їм відмовляються давати знеболювальне. Хоча з міського бюджету за них вже розрахувалися. Чому десятки тернівчан залишилися без паліативної допомоги? У ситуації розбирався Андрій Бережний. Ганна 2 роки не відходить від хворої бабусі. Лікарі поставили діагноз – рак легенів. Зараз, коли вже остання стадія, кожні 4 години потрібне сильне знеболювальне – морфін. Його за рецептом повинні видавати безкоштовно, коштом міського бюджету. Так як мені в лікарні виписали рецепт, я поїхала отримати в аптеку ці лікарства. На що мені в аптеці сказали, що, извините, ми не можемо вам видати. Говорять, либо покупайте. Ну, щоб купити, це 890 гривень. Аптека, яка має ліцензію на наркотичні засоби, розташована в Павлограді. Родичі онкохворих тернівчан скаржаться, що безкоштовно знеболювальне там зараз не видають. Лікарі кажуть, аптеку змінити не можуть. Прийшло письмо від аптеки, яка знаходиться в Павлограді, з яким заключено договір поставки забезпечення безплатних рецептів на наркотичні препарати. В письмі від аптеки требувалось гарантії на оплату, тому що різниця в ціні була висока. Гроші на закупівлю знеболювального виділяють з міського бюджету Тернівки. Ніяких проблем з виділенням коштів або фінансуванням не може бути. Тут є така проблема, що коли закладаються кошти в бюджеті, прораховуються, виходячи з вартості лікарських засобів, по одній ціні. А в аптеках от зараз так виникла така проблема, що ціни різко піднялися вгору. У жовтні МОЗ встановило граничну вартість за 1 ампулу морфіну. Це 6 гривень 72 копійки. В аптеці ж ціна для лікарень, що фінансується з місцевих бюджетів, майже 45 гривень. Тобто в 6 разів дорожче. Чому так? Дізнаємося в павлоградській аптеці. А ми можемо зараз по телефону, нам можуть прокоментувати? А ви будете розмовляти зараз з ними по телефону? Ні, не будете, да? Ага. Як фамілія? Ага, офіційно до директора. Ми написали офіційний запит, поки чекаємо на відповідь. Оплачувати з бюджетних коштів препарати, що коштують більше гранично встановленої ціни МОЗ, заборонено, кажуть у мерії Тернівки. Поки ситуація з ін'єкційним морфіном вирішується, міські лікарі замінили його на таблетовану форму. Андрій Бережний, Тетяна Мельникова, деталі. Гроші виділили, а котельні так і не з'явились. У Дніпрі громадська організація виявила корупційну схему. У 2016 році тендер на будівництво 22 котелень у навчальних закладах виграла одна з приватних компаній. У садочку номер 163 та в Вальдорфській школі автономне опалення так і не запрацювало. Підприємство «Комунжилсервіс» у 2016 році підписало ряд договорів підряду на встановлення та будівництво котелень у цих навчальних закладах з товариством з обмеженою відповідальністю «Майстербуд». Однак
Будівництво фактично не відбулося, котелень немає, є судовий наказ. Ми починаємо ганяти цю ситуацію назад, гроші повертати до бюджету, майно повертати у власність територіальної громади міста Дніпро. Товариство з обмеженою відповідальністю «Майстербуд» було у, скажімо так, не підпорядкуванні, а було частиною активів тодішнього секретаря міської ради пана Мішалова. І паралельно комунальне підприємство було у прямому підпорядкуванні секретаря міської ради Мішалова. Після виходу цього сюжету в ефір ми отримали просто шалений фідбек від місцевих, від батьків, які діти яких навчаються в цих школах і навіть не знають, що вони продовжують платити гроші за неіснуючі котельні, за їх обладнання, за їх опалення. Громадська організація має свої центри, майже 60 по всій Україні. У Дніпрі працюють декілька місяців. Зараз розслідують три корупційні проєкти. Останні наші нашумівші акції дають результат. Ми виграємо суди, ми корупціонерів заставляємо нас боятися, з нами вважатися. І ми впевнені в тому, що люди, які бачать, що ми можемо побороти корупцію, будуть нам присоединятися. Картопля, олія та курятина подешевшали у Дніпрі за тиждень. Остання впала в ціні найбільше, майже на 7%. Натомість подорожчали свинина, яйця, макарони та цукор. Це результати моніторингу цін у супермаркетах Дніпра. Його провели журналісти інформагентства «Мост Дніпр». За тиждень не змінилась лише вартість молока та хліба. В основном мы видим снижение цен. Прирост у нас очень незначительный по макаронам, но это с меньшим темпом, чем на прошлой неделе. Прошлой неделе макаронные добавили 4,6%, сейчас добавили 0,7%. Но все равно это тенденция такая на постоянный рост. Вона втратила батьків. Мама і тато 14-річної Ірини із Доненького померли від тяжких хвороб. Дівчинка залишилась у зруйнованому селі поблизу Авдіївки. Хто є опорою для неї у важкі часи? Історію подолання розкажуть наші кореспонденти. Я так тоскую за неї, так скучаю. Ірина з бабусею часто приходять на могилу рідної людини. Мама дівчинки померла 2 роки тому. Коли у тебе рідні постійно плачуть, і ти сам хочеш якось забити, а не виходить. Ларисі було 47 років. Організм не витримав тяжкої форми пневмонії. Як наслідок, відмовили нирки, сталося зараження крові. За життя жінки рідні боролися до останнього. Донора пускали кров, її переливали, і все одно. 2 тижні відлежала, в кому впала і умерла. Врачи не спасли її, тяжело, не вистачає її. Згодом не стало і тата Ірини. Осиротіла і жила під обстрілами. Таким було дитинство дівчинки. Фото найріднішої людини тримає на письмовому столі. Вона мене вчила житті. Зараз це мені дуже допомагає. Я її запам'ятала завжди улыбчивою, вона була веселою. Ніколи не падала духом. Під опіку Іру взяли бабуся з дідусем. Разом живуть поряд з Авдіївкою в прифронтовому селищі Тоненьке. За час бойових дій населений пункт майже повністю спорожнів. Ми тут 4 чоловіки залишилися. В поселок нікого не було. Возле нашого дому упав снаряд. І ми це просто бачили і одразу ми побіжали в підвал. І цей момент, мені здається, я ніколи не забуду. Навіть купити продукти було ніде. Через масштабні обстріли постачання продовольства припинилося. Магазин закритий був. От ця гуманітарка нам спасала. Гуманітарна допомога рятує і зараз. Фонд Ріната Ахметова доставляє продукти жителям Тоненького від початку бойових дій. Уздовж усієї лінії розмежування видав понад 12 400 000 наборів виживання. Врятовано більш ніж 1 000 000 життів. Рінату Ахметову. Йому велике спасибо, звісно, що ви допомагали нам і допомагаєте. Рінату Леонідовичу Ахметову ми все время говоримо по собі. Всі, як всі пенсіонери. Зараз Іра всі сили віддає навчанню, адже без цього не втілиться її головна мрія. Моя мечта дуже серйозна. Я хочу, щоб у мене було майбутнє.
Мечтаю вырасти, и чтобы из меня что-то получилось. Виктория Чистюхина, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля. Деталі. Немає доріг, будуйте метро. Таку петицію зареєстрували у Кривому Розі. Люди хочуть підземне сполучення від Інгульця до Даманського. Пропозиція вже набрала більше, ніж половину з потрібної кількості голосів. Чи варто криворіжцям мріяти про метро? Дізнавались наші журналісти. Треба побудувати метро від Інгульця до Даманського по всій площі нашого великого міста Кривий Ріг. Людям буде легше добиратися з початку міста до кінця. Якщо в нашому місті немає доріг, побудуйте якісне метро. Я вважаю, це хороша ідея, я за. Жителі мікрорайону Даманське із задоволенням підтримують ідею будівництва метро. Людей багато, молодіжі, всі на роботу добираються, роботи. Обов'язково треба метро, обов'язково. Маршрутки забіті постійно, тому було б просторней. Ну, дуже би хотілося. А чому воно тут треба, це метро? Ну, мені кажеться, розв'язка була б краще, в город виїхати. Старожили розповідають, будівництво підземки планували ще за часів Радянського Союзу. Вони хотіли аж на Сівгох сюди построїти метро. У Веселих Тернах почали міст будувати. Будували, не добудували. І воно потім розвалилося, розсипалось і все. А якби було метро, було б добре. Підземне метро через усе місто збудувати майже неможливо, кажуть геологи. У нас дуже багато шахт закритих. Уже, ну, работающие, не будем говорить, где-то немножко западнее города основного, а закрытые шахты – это пустоты, это обводнение, то есть это практически невозможно. Такое метро даже при любых обстоятельствах очень сложно построить. И тогда перешли вот к такому варианту, как скоростной трамвай. Важко не лише технічно, а й матеріально, кажуть у міськраді. Зараз електротранспорт місто обходиться у 400 мільйонів гривень на рік. Вартість обслуговування дуже значна. Також це впливає і на собівартість перевезень пасажирів. Я за метро, але реалізації цього проєкту, на мій погляд, на сьогоднішній день для міста майже неможливо. За місяць петиція набрала 645 голосів з тисячі потрібних. Підписати пропозицію можна ще протягом 2 місяців. Олена Кузьменко, Тетяна Полякова, Олександр Бондаренко. Деталі. А у нас це всі новини у випуску. Більше інформації шукайте і дивіться на нашому сайті 34.ua і залишайтеся з деталями.